Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. У цьому відео я хотів би коротенько проговорити з вами про плани, які я маю у 2024 році в контексті розвитку YouTube-каналу Independent Politics, що я планую загалом обговорювати з вами під час наступного року, так? І, власне, які новинки ми, можливо, зробимо. Теми, які ми будемо обговорювати, я поділив на три загалом такі основні блоки. Вони є, як ніколи, актуальні в 2024 році. Перший блок, звичайно, це обговорення тем, які напряму пов'язані з війною Росії проти України. Так, голосування за додаткову допомогу для України. Там будь-які саміти, які пов'язані з обговоренням питання війни Росії проти України, події в Україні, так, які спрямовуватись будуть на знищення росіян, так, і наближення перемоги України у цій війні. Тобто це якраз у цьому блоці ми будемо активно відслідковувати і, знову ж таки, обговорювати. Я буду в контексті, до прикладу, законодавчої роботи Верховній Раді обирати такі найбільш ключові питання, тому що тем, знову ж таки, надзвичайно багато, і я один не можу охопити такий великий обсяг матеріалу. Друга тема, так, і другий блок, який ми будемо дуже активно обговорювати, ви зрозуміли, він, звичайно, стосується Сполучених Штатів Америки. Тобто основний масив відео, які будуть формуватись в 2024 році, він буде якраз пов'язаний з подіями в США. Це робота Конгресу, Білого Дому, події в Сполучених в Штатах Америки. І, звичайно, найбільший підблок цього блоку – це вибори 2024 року. Тобто по цій темі ви побачите абсолютно всі питання. Це і судові процеси Дональда Трампа, це праймеріс. Ми будемо говорити про праймеріс у всіх штатах в окремому порядку. Це і дебати, так, між потенційними претендентами серед республіканців на номінацію єдиного кандидата від республіканської партії. Це і конференції, які будуть влітку 2024 року, де, власне, делегати вже визначать, хто ж стане кандидатом від демократів і від республіканців. Це, власне, дебати вже між кандидатами на посаду президента США. І це, власне, листопад 2024 року, день виборів. Всі ці події ми будемо достатньо активно обговорювати на YouTube-каналі Independent Politics. І тут інформування буде надзвичайно швидке, так, і об'єктивне для того, щоб ми з вами розуміли, як відбувається процес голосування в Сполучених Штатах Америки. І третій блок – це, знову ж таки, теми міжнародного характеру, так, якщо я буду бачити, що ця подія має резонанс, важливість, я також буду робити, знову ж таки, огляд, так, або, якщо буде вистачати часу, аналіз тої чи іншої події міжнародного, знову ж таки, характеру. Будемо також іншим оком за цим спостерігати. Ну і ще такий окремий блок – це аналіз медіа. Також буду намагатися загострювати увагу на цю тему. І, можливо, будуть якісь відео, але не знаю, в якій, знову ж таки, кількості. Пропагандистам хочу сказати, що вони мають бути в тонусі в 2024 році. Про вас ми не забудемо. І також будемо розбирати всі ваші ці огидні маніпуляції, поширення неправдивої інформації, так? Ну, всю ту ганебну діяльність, яку ви робили протягом 2023 року. В 2024 році ми про вас точно не забудемо. Також, я думаю, що все ж таки спробую в 2024 році зробити формат стріму,
так? Тобто вибрати якусь велику тему і конкретно з вами говорити протягом там години, півтора години, і, можливо, буде ще формат відповідей на запитання під час відповідних стрімів. І якраз в контексті стрімів я би хотів би запровадити збори, так, для Збройних сил України, саме в контексті цих стрімів, але і під час відео ми будемо дивитися по потребам Збройних сил України і також залишати реквізити, так, для того, щоб оперативно закривати збори нашим хлопцям на передовій. Тобто це також ми будемо робити в 2024 році. Я не ставлю якихось планок навколо підписників. Зараз у нас на кінець 2023 року 863. План, звичайно, 1000, так. А якщо будуть збільшуватися підписки, ми будемо виключно цьому раді. Можна говорити про якісь глобальні плани, про мільйон підписок, але тут потрібно достатньо плідно працювати. Якихось планів я б не хотів би ставити в контексті підписників на 2024 рік. Я вважаю, що ті люди, яким цікавий мій контент, так, вони можуть за ним спостерігати, коментувати. Коменти можуть бути конструктивні, деструктивні, критика. Ви ж бачите, по коментарям я максимально намагаюся давати відповідь усім людям, підписникам, які вказують свої, знову таки, запитання. Один нюанс: я буду видаляти ті коментарі, де будуть якісь образи, перехід на особистості і розповсюдження російської пропаганди. Це також, вибачте, але буде видалятися на YouTube-каналі. Всім іншим, хто хоче спілкуватися, будь ласка, такі формати будуть у 2024 році. Ось такі коротенькі плани на наступний рік щодо розвитку YouTube-каналу Independent Politics. Залишайтеся на цьому каналі, буде багато якісного об'єктивного контенту, і я думаю, ви будете більш обізнані в темі політики, політичних процесів у світі України, Сполучених Штатах Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Хочу, знову ж таки, усіх привітати з наступаючим 2024 роком, побажати всім успіху і перемоги над росіянами. Це найголовніша ціль на будь-який рік, допоки росіяни знаходяться на будь-якому клаптику української території. Слава Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!